У сучасних умовах, коли кількість випадків добровільного завершення життя, на жаль, зростає, питання ставлення церкви до людей, які вкоротили собі віку, набуває особливої актуальності. Протягом століття традиційна позиція церкви засуджувала такі дії, як великий гріх і відмову від Божого дару життя. Церква, як і скажімо так, і вчора, і сьогодні, вона не міняє свої позиції. Тобто люди, які позбавили себе життя, як самогубців, ми їх називаємо там через повішення, втопилися, там чи таблетки поїли, чи щось там собі заподіяли, вони по-церковному не відспівуються. Якщо навіть є якісь нюанси, коли людина зробила це, скажімо так, і маючи фізичне погане здоров'я, да, психологічне або якісь інші нюанси, то такі всі питання вони вирішуються на рівні владики. Тобто ця родина приходить до священика. Якщо вони мають бажання, щоб цю людину, знаючи, що та людина позбавила себе життя, священнику розповідають історію, вони тоді в присутності священника пишуть заяву на ім'я владики, докладають там свідоцтво про смерть і там ті документи, які засвідчували, що людина справді була хворою, і священник, збираючи всі документи, також пише звернення до владики, там звернення до владики, прошу так і так, я розглянувши це питання, послухавши людей, прошу вас, владику, розглянути з вашої сторони і надати чи не надати дозвіл на заочне відспівання чи і поховання цієї людини священнику. Сьогодні церква визнає, що таке рішення людини піти з життя часто є результатом не слабкості, а глибоких емоційних і психологічних страждань, які можуть потребувати фахової допомоги. Коли ми вже, скажімо так, люди знають, що ця людина позбавила себе життя, і вони похоронили без священника, і коли вони там десь хочуть прийти в якийсь храм, знаючи про те, що це є самоубивця, і скриючи тут цю всю історію, записати в 40 вуст там, чи замовити панахиду, скажімо, священник, він відслужить службу у випадку, коли він бачить імена. Правильно, ми наразі люди приходять, от ми хочемо замовити там панахиду, нас там 9 днів, 40 днів. Ми інколи буває, коли людей знаємо, ми говоримо, а нараз буває, люди пишуть ряд там від 2, 5, 10, 20 імен, і ти ж не знаєш. І вони всі пишуть, може навіть інколи було скриючи те, що людина там була самоубивця, а вони все рівно записали. Все, що вони роблять, свідомо, гріх на них. Розумієте, це в першу чергу. Священник, навіть коли на панахиді є великі панахиди, у нас там Дмитрівська, м'ясопусна поминальна, інші ці в час року, він також читаємо ці панахиди, ми ж не бачимо, там багато є імен. Якщо людина щось скрила, це є їх, на їхній совісті. На їхні, бо вони знають, що таких людей священник не має права за них читати, виходить, імена під час панахиди. Немає. Є, ми завжди говоримо, є такий, називається канон мученику Оару. Коли людина себе позбавила життя, то ми завжди просимо, каже, придбайте, чи в інтернеті найдіть собі цей канон, ми їм пишемо, як називається, для того, щоб родина, там, в залежності, хто в них там себе позбавив життя, щоб вони кожного дня, родина, молилася вдома. Цього вдома їм ніхто не заборонить. Вдома ставити свічку перед іконкою, самим читати це правило і просити Бога. Варто зазначити, що церква нині фокусується на підтримці родин загиблих і вірить, що допомога може бути надана через молитву, а не через сурові канони. Отже, традиція ховати людей, які прийняли таке рішення за межами кладовищ, поступово відходить в минуле, і більше уваги приділяється психологічному аспекту проблеми.